Юлія Тимошенко, голова фракції вашої, 26 лютого 2015 року запевнила, що її фракція буде залишатися в коаліції, незважаючи на деякі проблеми взаємодії з урядом. Я продовжу, господин ведущий, прошу... Вот, не виконана обіцянка. І прошу вас, як в прошлый раз, не перекручувати мої слова і коректно цитувати все те, що я говорив. Фракція Народного фронту... Я процитував Юлію Володимирівну. А в першій частині ви процитували не знаю кого, но придали ці слова мені. Фракція Народного фронту постійно мішає Юлія Володимирівна, і наша фракція з маленькою, 19 чоловік, Надя Савченко, сидить там в цигарні, в чому ми в прошлый раз, Олексій, в прошлой ну, части це... обсуждали. Нас 18 чоловік, ми теж всім кому-то постійно мішаємо, поэтому нас нужно теж смешивать грязь. А потім говорить, ребята, ну давайте жить дружно, приходите к нам в коалицию. Поэтому премьера мы... Обиделись, и поэтому в коалицию не пойдете. Поэтому... Страна пофигу. Поэтому премьера снимать однозначно. Фракция и Юлия Тимошенко конкретно заявила, что мы не претендуем ни на одну из должностей в этом правительстве, и у нас есть единственное требование, которое состоит из 5 пунктов, которые сегодня были озвучены. А чему можно верить, пане Рябчин? Антоне, ви тричі сказали про можливе прем'єрство третє Юлії Тимошенко. Це якийсь натяк був, але Олексій говорить, що цього не буде. Я вважаю, що Юлія Тимошенко була б лучшим прем'єром для цієї країни, але з фракції 18 чоловік невозможно цього робити, і це розумно. І господин Антон прекрасно знає, він не глупий чоловік, але такі провокації, коли між партнерами зовут в коаліцію і щось робити для цієї країни, коли нету, як Максим говорив, довіря, як Ярослав говорить, нету довіря к цим людям. От як можна бути, що таке рейтинг політичної партії? Це довіря людей. Як у Народного фронту зараз буде 10 или 11 міністрів, як вони будуть робити реформи, коли у людей нету к цьому довіря? Ми, звісно, будемо поддерживати... Ми будемо поддерживати прем'єр-міністра. Я думаю, що той прем'єр-міністр, який буде слідувати тим 5 пунктам, які ми сьогодні озвучили, елементарні пункти, ізбавитися від корупції, розібратися з тарифами, індексувати те, що вони повинні пенсії, розібратися з ринком землі, мораторії, малий і середній бізнес. Ми будемо поддерживати такого прем'єра. Будемо ли ми...